Друзі, всім привіт! Ми йдемо з музичної школи, на площу йдемо. Ви знаєте вже, ми полюбляємо сюди ходити. Так, зараз ми... каштан великий наш. Угу. Девід збирає каштани собі туди в сумку. Голубей пулять буду. На хвилин, треба голубей пулять. Не потрібно. Вони вже нарвались. Угу. Зараз ми хочемо зайти на дитячий майданчик, трошки там Девід побавиться трошки. А потім ми, як завжди, сьогодні четвер, як завжди, сходимо на мультик. Не пам'ятаєш, як називається сьогодні мультик? Не пам'ятаєш? Путешествие на Луну. Путешествие на Луну. І смотрите, просто сачки вже не достають. Вода не действует, а вот каштанчик, он как Бог зарядил, и все подействует. Так, це наш музей, він тимчасово не працює на реконструкції, але ми сподіваємося, що скоро запрацює. Це наш Балаклійський краєзнавчий музей. Девід сюди багато-багато разів приходив. Так що, так, йдемо на майданчик. Пішли? Так, Девід побачив друга, побіг. Йдемо на мультик. Да, Девід? Да. Ще такі сильні. Ще горочка у нас є надувна. Друзі, ось і я. Все, подивились ми мультик. Дуже гарний, сподобався нам мультик. Рекомендуємо. Дуже гарний. Так, щось летить. Девід ховається від мене. Так, все, друзі. Йдемо ми гуляти далі. Всім гарного вечора. Давид. Досить вже їх давити, ті каштани. Давид збирає каштани, вже півну сумку назбирав отут.